Івана Купала – найбільше літнє свято, яке відоме не тільки в Україні, а й в інших країнах Європи. Це свято літнього сонцестояння. Раніше його святкували 24 червня, а зараз за новим календарем святкують 7 липня. Якщо ви хочете дізнатися більше про це свято, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. І тоді я вам все розкажу і навіть покажу. Це свято поєднує в собі язичницькі та християнські обряди. Купало – це язичницьке божество, символ літнього сонця. А ім'я Іван додалося пізніше, після приходу християнства. Його пов'язують з іменем Івана Хрестителя. Але церква і влада забороняли народні гуляння в цей день, адже вони занадто нагадували язичництво. У XVIII столітті людей фізично карали та відлучали від церкви за святкування Івана Купала. Але народ дуже любив містичні обряди та ворожіння, які прийшли з язичництва. І тому люди продовжували святкувати Івана Купала потай. Святкування Івана Купала має 3 основні атрибути. Це вогонь, вода і рослинність. Ввечері на Купала обов'язково робили багаття. Люди вірили, що вогонь в цей день має магічну силу. Він очищає, спалює хвороби та нечисту силу. Тому дівчат, які не приходили до багаття в ніч Купала, вважали відьмами. Багаття було дуже важливим символом свята. В ньому спалювали одяг хворих людей і вірили, що це допоможе побороти хворобу. Навколо нього збиралися парубки і дівчата, водили хороводи, співали пісні та стрибали через костер. Такі обряди мали захистити їх від усього поганого на цілий рік. А ще на Купала часто брали велике колесо, обмотували його соломою і пускали згори донизу. Це колесо є символом сонця, яке після літнього сонцестояння катиться вниз і символізує наближення зими та скорочення дня. Незаміжні дівчата завжди чекали на це свято, щоб поворожити на своє майбутнє. Вранці вони збирали польові квіти і плели з них віночки. Кажуть, що треба було зібрати не менше 12 трав, кожна з яких мала власне значення та силу. Ввечері, після заходу сонця, дівчата діставали свічки, прив'язували їх до віночків і пускали їх по воді. Якщо віночок потоне, значить цього року дівчина не вийде заміж. Якщо вінок швидко відпливе від берега, то дівчина скоро стане нареченою. А дівчина, чий вінок відпливе далі інших, буде найщасливішою. Хлопці намагалися зловити вінок коханої дівчини, адже вважалося, що дівчина має одружитися з тим, хто спіймав її вінок. А ще в цей день приділяли багато уваги рослинам. Жінки збирали лікарські трави і прикрашали ними свої хати. А ще є легенда, що тільки в ніч на Купала квітне папороть. І той, хто знайде цю квітку, буде багатим та щасливим. Але нечиста сила завжди заважала людям знайти цвіт папороті. Звісно, це не більше, ніж красива легенда, адже папороть ніколи не квітне.
На свято Купала також виготовляли опудал. Одне символізувало Купала – стихію вогню і чоловічого начала, а друге – Марену – стихію води і жіночого начала. В цю ніч грали їх весілля як символ поєднання цих двох стихій. Зазвичай опудала робили з соломи або вербових гілок. Ввечері одне опудало спалювали як жертву Богу Сонця, а інше топили як жертву Богу води, щоб був багатий урожай. Такі красиві, містичні традиції роблять це свято унікальним і дуже цікавим. Сучасні українці також святкують Івана Купала. Зазвичай у парках та музеях просто неба. Наприклад, у парку Київська Русь, Пирогово або Мамаєва Слобода. Там вони також вдягають національні костюми, розпалюють багаття, водять хороводи, плітуть вінки та пускають їх по воді. Таким чином ми зберігаємо прекрасні традиції наших предків. І на сьогодні це все. Піду святкувати Івана Купала. Дякую вам за перегляд цього відео. Буду вдячна за ваші вподобайки, підписки, коментарі та репости. Особлива подяка моїм патронам. Пишіть в коментарях, чи є у вас в країні схожі свята. Мені дуже цікаво прочитати. А ми з вами скоро побачимось. Бувайте!